Христос воскрес, на тропу принес. Христос воскрес, на тропу принес. Кожен день почує, сам Бог рятує. Христос воскрес, алілюя. Христос воскрес, радості земля, радості життю радує. Голосуй водай, вірність моя, радості співай, алілюя. Христос воскрес, радості земля, радості життю радує. Голосуй водай, вірність моя, радості співай, алілюя. Христос воскрес, радості земля, радості життя радує. Голосуй водай, вірність моя, радості співай, алілюя. Христос воскрес, радості земля, радості життя радує. Голосуй водай, вірність моя, радості співай, алілюя. Отца и Сына и Духа Святого. Аминь. Łaska naszego Jezusa Chrysta i любов Бога Отца и єдність Духа Святого, нехай будуть з вами усіми. И с духом твоим. Эту святую мшу спrawuję zapamiętuję Галину. Сьогодні у Слові Божому почуємо, що Ісус Христос і знову раз зачинені двері виходить. І знову апостоли не довіряють, думають, що це духи або якась з'ява. Просимо Пана Бога подчас этой святой мши, как мы разумели, что Бог есть присутный у каждом уголку, у каждом закамарку этого сучасного свету и нашего життя. Перепросим за все наши грехи, как мы могли с чистым сердцем скласти эту найсвятейшую огляду. Споведаюся Богу всемогутному. И вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занятанием. Моя вина, моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог всемогутный, и, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Хвала на вершинах Богу, а на земле слава Богу, людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем на ветер великой хвалы Твоей. Пане Боже, Володарю небесный, Боже, Отче всемогутный, поистине одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, Раку Божий, Сыне Отца, які вялеш на себе грехи и свету, смилуйся над нами, які вялеш на себе грехи и свету, прими моление наше.
прощає, які сядеш правою зайця, змілуйся над нами, одні святий, одні ти наш мав, одні ти дай веселиці, Єсу Христе, Духа Святим ухвале, покайся. Аминь. Молимся. Боже, нехай Твой народ завсёды тешится обновленной молодостью Духа, как радуючися теперь вертанию ухвалы Твоего, как радуючися теперь вертания ухвалы Твоего усыновления, с певной надеей чекал дня своего воскрешения, проспана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владарит в едности Духа Святого, Бог празусе веки вечные. Аминь. Читание книги Дел апостолов. В те дни сказал Петр народу: Бог Авраама, Исаака и Якуба, Бог отцов наших, уславил слугу своего Иисуса, якого видали ви і одраклися від його перед Пилатом. Коли той вирішив отпустить його, ви одраклися от святого справедливого, а просили помиловать злочинцу. Забили першоначальника життя, якого Бог воскресив з мертвих, чого ми свідки. І тепер, брати, я ведаю, що ви зробили це з неведення, які і укранули ваші, а Бог здійснив тое, що обвершав устном усіх пророков, що Христос буде терпеть. Так покайтеся и навернитеся, как знисшие были грехи ваши. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Взними над нами вами святого своего обличия. Взними над нами вами святого своего обличия. Коли кличу большое имя Божие, справедливость моя. Ты принял меня за утиску, смилуйся надо мной и почуй мою молитву. Взними над нами вами святого своего обличия. Ведайте, что Бог ученик подобными своего верного, понявшую, коли его вижу. Многие кажут, кто покажет нам доброе, пусть ними над нами пане святого своего обличия. Взними над нами вами святого своего обличия. Коли я кладуся спокойно засыпанную, вот только ты, Пане, дозволяешь мне жить беспечно. Взними над нами вами святого своего обличия. Читание первого послания святого апостола Иоанна. Дети мои, пишу это вам, как вы не грешили. А коли б кто грешил, то маем заступника перед Отцом, Иисуса Христа Справедливого.
Ён ахвяра милостивления за грехи наши, и не только за наши, але и всего света. Потым доведываемся, что мы познали Иисуса, коли заховываем Его заповеди. Кто каже, я ведаю Его, а не заховывая заповеди Его, то Его и не мало им правды. А хто заховывает Слово Его, то тим заправди любов Божия досконала. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя. Пане наш написание, нехай серце наше, коли до нас промовляешь. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читание Святого Евангелия поводле Луки. У той час вучні Єсуса розказали про те, що здарилося у дорозі, як вони познали Єсуса у ламанні хліба. Коли вони казали про гэта, а сам Єсус став серед їх і сказав: «Спокой вам». Устревоженные и наполоханные они думали, что бачат духа. Але он сказал им: «Чему засмутилися и чему сомнения возникли у ваших сердцах? Поглядите на мои руки и ноги. Это я. Докранитесь до меня и переконяйтесь, бо дух не має тіла и костей, як бачите, я их маю». Після гэтых слов он показал им руки и ноги. А коли яны ад радости еще не верили и дивились, он сказал им: «Ці маете тут что съести?» Яны подали ему кавалок печеной рыбы. Он взял и ел перед ними. И сказал им: «Это слово мое, сказанное вам, коли я был еще с вами, что повинно сбыться все написанное про меня в законе Моисея и у пророков, и у псальмах. Тады освятил их розум, как они разумели Писание. И сказал им: так написано, что Мессия повинен терпеть и воскреснуть на третий день с мертвых. И у Ягоное имя повинно обвещаться покаяние для отпущения грехов усім народам, починаючи от Иерусалим. А вы свідки этого. Это слово Пана. Брати і сестри, другий тиждень подряд апостоли не вірять у з мертвих повстання Ісуса Христа. Як ми сьогодні почули, або читали так само тиждень тому назад, пам'ятаєте про святого Томаша, невірного, усі апостоли були у вечернику собрані. З'явився Ісус, усі узрадувалися, але Томаша не було разом з ними. З тим Томашу говорить, що бачили Пана. Усі говорять, бачили Пана. І коли тут собрані говорили, ми бачили Пана. Ой, поки не убачу, не повірю, не дотронуся, так само не доткнуся, не вложу свого пальця в рани, свою руку в бок міст пробитий, не повірю. А покрифи говорять далі. Коли Ісус Христос об'явився Томашу, то Томаш, натхнений гэтым всім, почав вельми моцно обвещать Божие Слово. Шмат ходить на ногах в разные краины, в разные кірунки, у местечка и так далее. Себе не шкодовал себе, своего здоровья не шкодовал. И певного разу зустрел святого Петра, Шимона. И говорит: братья, что ты с собой зробив? Повстримайся трохи, бо ты для Слова Божьего уже похудел. Свое здоровье стратил. Это не вельми важно.
А Тамаш адвярнуўся да Петра і гаворыць: ты, Натанаэль, Якуб, Філіп, Ян, вы убачили и поверили, а я не поверил. И Иисус Христос для меня другий раз пришел, как я уложил свой палец, как я уложил свою руку в бок. И, як говорить история, святый Тамаш обвещал Евангелию, дошел на ногах аж до Индии. И там обвещал Божие Слово. И для этого Божьего Слова отдал свое життя. Чому? Бо говорив, хоч у такий спосіб, хоч я не повірив, але я хочу, як другие, дякуючи моєму слову, яке я побачив, до якого я дотронувся, щоб вони повірили, щоб вони були більш благословенні, ніж я, більш досягнули этой святості, ніж я. Сьогодні так само Ісус Христос об'являється у вечорнику. Яка це ситуація, що відбулося перед цим? Варто вернуться до початку, фрагменту, кавалку этой Євангелії, а на початок є те, що ми читали. Було двох учнів, які були в дорозі до Емаус і йшли. Єсус з'явився їм. Був серед дня це було. Був день ясний. Єсус 4 години з ними йшов, вони не познали Єсуса. Як пам'ятаємо, потім познали Єсуса тоді, коли Єсус Христос ламає хліб. Коли познали, Єсус Христос зникає, і ці учні йшли 4 години до Емаус, за 30 хвилин добігли з поворотом до вечерника. 30 хвилин хватило. Прибігли до вечерника, говорять апостолам, що ми бачили Єсуса Христа, що Він нам з'явився. Другі говорять, що Він нам з'явився. І тут така, що Ісус Христос і знову з'являється. Це сьогоднішній фрагмент Євангелія, який ми сьогодні прочитали. Коли вони казали про це, сам Єсус стояв серед їх, а говорить: спокій вам. Брати і сестри, варто тут звернути увагу, що ми маємо 4 евангелістів. Коли добрий фільм, хто там не іграє, знімає, при одній камері доброго кіна ніколи не знімає. Треба з декількох сторон поглядати на ту саму подію, чи самі її. Відбулося щось тут з однієї сторони, з другої сторони, з третьої сторони, з четвертої сторони. Одна та сама подія показана з 4 сторон. 4 евангелистов — это 4 камеристов, которые фильмуют Иисуса Христа. Хтось тільки сопоставив эти 4 Євангелія, знайшов би швакросниці. В одной бы почув, що там був один невідомий, во второй бы прочитав, що там було двоїх невідомих, сказав: як та сама ситуація, тут один, тут двоїх. А чому це відбувається? Бо Євангелія написано не одразу. Ісус Христос учинив, тут всі писали. Євангелія написано 30 годов по смерті Ісуса Христа. За 30 годов хто вже що пам'ятає, бачите? Будьте самі, у нас вчора щось відбулося, може сьогодні будемо розказувати ці події, там щось приукрасимо, щось там не пам'ятаємо, щось віднімемо. І вже не буде такої точності, докладності цієї події, хто, де і як, що відбувалося. І так само, що для нас важливо в Євангелії? Нас важливо, що Ісус Христос оздоровив, не важливо, чи одного, чи 10, але оздоровив, дав надію, дав справжнє життя, і до цього покликав нас, як ми так само своїм життям імкнулися. І сьогодні бачимо, що Ісус Христос і знову з'являється. Як написано, а їх охопив страх. Думали, що бачать Духа. А чому вони так думали? І не хотіли бачити Духа. Бо коли це справжній Ісус Христос, і Він по-справжньому воскрес, і це не Дух, це володарство, про яке Він говорив, это володарство небесное. А как до этого володарства дойти, треба пройти через крыш и терпение. Нет. Апостолы не хотели этого даже. Хотели верить, что это только Дух объявился, что это не Иисус Христос. Не Иисус Христос. Неоднократно мы в нашем житті, не хочемо некоторых справ, как не збулися, бо это тяжко зрозуміти було б, не? Тяжко було б зрозуміти. Що ми не хочемо как пройти через терпение. Например, зустрілося б двоих хворих людей на одну ту самую хворобу, и каждый ведает, что как выздороветь, треба пройти через весьма тяжкую, болючую операцию. Так вот, на болючую, что страх. Описать это не пишешь словами. Ну и один, наконец, поддался этой операции, прошел эту операцию, по якимсь часе вернулся до этого
знайомого і говорить, ти що, я выздоровел. Вот что ты зробив. Ну я поддался этой тяжкой операции, не болючей. А нет, это не выздоровел, болючая она была, это ты не выздоровел, тебе так сдается, что выздоровел. Он не хотел бы человек, он не хотел бы пройти простое само, шукал бы другого легкого пути. Нема легкого пути у дорозе. Мы все покликаны, браты и сестры, в этом христианстве так само взять свой крыш. Крыш ужаса, крыш семьи, крыш старости, крыш хворобы. Розных этой крыши, які мы маем наши. Взять на свои плечи и идти с этим крышем. Как что? Как дякуючи этому дойти. Вот это моя дорога, на яку я покликаний. И нема другой для меня. Я на ней покликаний, как я. Как буду шукать якусь другую дорогу, то я буду як в Євангелії. Берешься за плуг, не оборачивайся назад. Не гляди, а я гляди вперед. То, что має сгорать. А не гляди то, что уже сгорал, что можно было, треба было что-нибудь поправить. Но когда ты уже не поправишь, это уже не минуло. А гляди на то, что можешь ще змінити перед собою. І кожен християнин до этого покликаний. Как мы в нашем житті захотели этого. Але глядите далее. У фильме «The House» показано, докладно, як даються Христа, починають підходити апостоли, учні, усі, хто був вечерний, там було шмат людей. І дотикають Ісуса Христа. Доткніть мої рани, всі дотикають. І це правда бачить Ісус Христос. Але Євангелія описує докладно ситуацію, що це відбувається. Глядите. Коли вони від радості ще не вірили і дивилися, ще від радості, що доткнули Ісуса Христа? Від радості не вірили і дивилися. Як це можна не вірити і дивитися від радості? Ну, наприклад, мужик прийшов до жонки і говорить, дорогая, выиграл квартиру, тут на Игуменской тракте 13. Два этажа для нас. Ой, квартира 180 метров квадратных. Сколько не верю. Ну, поважно, ну не верю, не выиграл. Поважно, ну не можем быть, что выиграл, не верю тебе. Что такое самое удивление, есть удивление, радость, есть такие, не ведомо, что, чи не соправды, чи не соправды. Чи выиграл, чи не верю. Чи будет эта квартира тут, чи не будет. На Игуменской тракте 13. Ну не ведомо. Тут то же самое и у апостолов, то же самое они пережили. Так главное, они пережили их. Здивление охопило. Охопило здивление, чого ти так чи ні. Колись, як Ян Павел II був у Варшаві, ну і по закончених урочистостях, відомо, Ян Павел II сів у папомобіль, ну і їхав до наступного пункту, їхав, люди видели, що буде проїжджати, виходили на вулицю, махали, і він їм махав, благословив і так далі. Проїжджав, і в певному моменті здарився, можна сказати, такий маленький молодцю. Чому? Бо папомобіль затримався. У місті дід не должен був затриматися, вийшов папа Ян Павел II, вже сьогодні святий, подошел до этих людей, зачал з ними розмовляти, напротив остановився костел. Пошел на якийсь момент у цей костел у Варшаві, помолився, пробач, був повен захопу, радості, не відав, що зробити. Прийшов до Яна Павла II і дав йому образик, який з його виявою Яна Павла II. Він невідомо, це Отець Святий, я Отець Святий тримаю. Свой образик про себе. Так человек может поступить часами в таком захоплении, в такой форме. Неведомо. Мы не ведомо, как нам тут поступить. Что сказать, что сделать. Просто нас радость разрывает середины. Так само и тут, как апостолов, разрывая радость. Але радость ихняя хвилевая, Иисус Христос за хвилину скажет, чему, что в их житті было не так. И они слухали, бачили Слово Божие, описывали, может потом в Евангелии, это потом они зрозумеют, але они, докладно, браты и сестры, как Иисус Христос говорил им, что мая терпеть, мають його бичевать, має укрижують, что помре, что на третий день воскресне. И они, когда Иисус Христос говорил про это молодарство, это его дойти, эти апостолы не хотели этого чуть. А які не почули, не хотели як найхудшей забыть. Щось древне нам здарилося, ми пробуємо найхудшей забыть. Коли хто з вас глядить спорт, особливо теніс земний, як особливо як грають жінки грають так. Якщо вона попаде на якусь базу древних за своїх подач, або і так далі, древної гри, все, вона в этой базе буде тривати так довго, пока она сама психологически с этой ямы не выйдет, как далее так на своем уровне. Можно сами на добром уровне вельми легко проиграть гульну. Вельми легко проиграть гульну. То же самое и тут, как апостолы хотели забыть про эту дорогу, яку Иисус Христос говорил. И сегодня мы почули, и Иисус Христос осветлил их. И снова 4-й раз за своего панования скажет,
Czy pamiętacie, że trzeba mnie cierpieć, uwoskreснуть, z mертwych powstać? I to jest słowo Boże. Просим, братья и сестры, просим, как мы так само умели в такий способ оборонить нашу веру. Оборонить нашу веру. Я от этого года, может, так поставлю казание говорить трошки для детей и трошки для взрослых, bo мне трошки осветлило, что то, что я говорю, это добро, дети это все разумеют. Але то, что я говорю для взрослых, только взрослые люди перекладывают на своих детей. І бо дитя від только 15 хвилин послухає Слово Боже, побуде на імші святой, але дитя виховує не я, релігійна, не сестра, якої приходиться на одну годину лекції на тиждень, одну годину. Що це одна година на стільки годин, скільки має на тиждень? Нічого. Маленька кропелька в океані. Але дитя виховується ви, і ви передаєте ту віру, яку ви чуєте. Тому я постановив більше тлумачити для дорослих, а дорослі так само розуміли. Трошки щось передавати дітям, але це, що я передаю, як дорослі вміють так само своїм життям показати і улити в серце дітей. Тоді буде, поглянемо, що буде більше емоційна віра християнська, молоді, дітей, а так само і дорослі, бо дорослі, коли тлумачать, щось припоминає, щось думає, що ви справді мені в моїм житті змінити. Просим, як ми так само, як святий Томаш, захотіли у нашому житті зрозуміти, что не только убачить и доколоться, а и так святый Томаш, обвещать это Слово Божие, поверить в него, бо благословленный той, кто не бачит, а поверил. Аминь. Веру в единого Бога, Отца Всемогущего, Створителя неба и земли. И единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Царя народженного, предыдущими веками, Бога от Бога, Святого от Святла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не скорого, одиносудного Отцу, ради якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего спасения, зашел с неба и утеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком, укрыжованный так само за нас, при Понтском Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, по воле Писания, и взошел на небо, садить праворуч Отца, и снова придет в хвале, судить живых и померлых, и его владарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який зайца и сына походит, якому разом зайцом и сыном належить поклонение и хвала, який промовлял раз пророков, веру в один святый католический апостольский костел, вызнаю один их рост для отпущения грехов и шагаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Аминь. Поєднане з нашим воскреслим Паном, який прагне одарить спокоєм своїх вірних і всіх, хто шукає правди, вознесем до Бога наші молитви. Молимся за святый костел, как он обещал всем людям радостную новину об избавлении. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за святого Отца, как Иисус Христос одарил его потребными ласками. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за христианских миссионеров, как Божье Слово, якое они обещают, допомагало людям познавать справедливого Бога. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за тих, хто служить у войску, как яны соромились вызнавать свою веру. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за христианские семьи, как яны возрастали в Христовой любви и едности. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, тут присутных, как удел у таємницях Святой Мши, поглубляв нашу веру и умацовывал наше христианское следование. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за наших близких померлых, особенный способ за Галину, как добрый Бог принял ее в благодарство с воскресным Христом. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. О
Ojcze, Ty na wieki zjednał nas u swojej любові учеников. Хвала у воскрешення Твоего Сына допомогла нам открыть коштовності крижової ахвяри праз Христа, Пана нашого. Молитесь, как мою и вашу ахвяру принял Бог, а Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Пане наш Боже, просим, прими дары святкуючего Костела, якому Ты подаровал великую великодную радость, и приведи его до вечного счастья у небе, праз Христа Пана нашего. Пан с вами. И с Духом Твоим, Говору серцеві. узносили до Пана. Подякуєм Пану Богу нашому. Он это и справедливо. Правда гордого и справедливо, слушна и избавленна, как мы Тебе, Пане, за все славили, а особливо у этот час больше урочисто вещали Твою хвалу, коли Христос был охвярованный, як нашая Пасха, боем соправдая ягнё. И Он узял грехи свету и своей смертью перемог нашу смерть, вернувши нам житё праз свое с мертвых повстание. Тому откупленное человечество во всем свете радуется у воскресению Христа, а хоры анёлов разом с усіми святыми śpiewaють Тобі гімн хвали, неспинно ускрикаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вершине, благословенный той, кто приходит в имя Пана. Хосанна на вершине. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму у єднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святого, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Освячи гэтыя дары росою Духа Твоего, каб яны сталіся для нас целом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно выдал себе на муки, узял хлеб
i podziaku Tobie składaючи, ламав i rozdawał swoim uczniom, кажучи: Wierujcie i jeszcie z tego się, bo to jest ciało moje, jakie za was będzie wydane. Podobnym czynem po wieczery wziął kielich, znów Tobie podziaku składając, podał swoim uczniom, кажучи: Wierujcie i picie z jego się, bo to jest kielich krwi mojej nowego i wiecznego zapowietu, jaka za was i za mnogich będzie prolita dla odpuszczenia grzechów. To czynicie na moją pamięć. To wielka tajemnica wiery. Obwieszczają śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznają Twoje woskresenie i czekają Twojego przyjścia. Wspominając śmierć i z mертвых powstania Twojego Syna, achleruję Tobie, Panie, chleb życia i kielich zbawienia, dziękując, że uczynił nas godnymi стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усих нас, примающих тело и кровь Христа, Дух Święty собрал в одно. Pamiętaj, Panie, про Kościół Twój rozsiany po всем świecie, udoskonale w любови razem z Papą naszym Franciszkiem, biskupem naszym Józefem i усім duchowieństwem. Pamiętaj tak samo про братов и сестер наших, які поснули в надії на воскрешення і про всіх, хто у ласці Твоєї одійшов з цього світу, і дозволь їм бачити світло обличчя Твоего. Просим Тебе, смилуйся над всеми нами, как мы заслужили удел в житии вечном, в едности с Наисвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом ее бранником, святыми апостолами, святым Архангелом Михаилом, Яном Павлом II, сестрой Фаустиной и всеми святыми, которые сподвеку подавались Тебе, как зими и мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Раз Христа с Христом и у Христе, Tobie Boża Ojcze Всемогутny, у jedności Ducha Świętego, usia paszana i chwała, razu Ciebie i wieczny ja. Называемся детьми Божьими, ими з'являемся, там полные вдячности, осмеливаемся казать. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди царство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего студенного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Просим Ciebie, Panie, zbaw nas od всякого злого, дай ласкаво с упокою дни наши, да поможи нам в милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху, и заховали от всякого неспокою, czekali spełnienia szczęśliwej nadziei i przyjścia Zbawcy naszego Jezusa Chrysta. От Твоего богатства и моц, и хвала на веки. Panie Jezu Chryste, Ty skazał apostolom Twoim, supokoj покидаю вам, supokoj mój dаю вам. Просим, не зважай на грехи наши, ale na wierу Kościoła Twojego
I budź łaskawy zgodna z Twojej woli, darujcie go z upokojem i jednością, jaki żyjesz i władarisz na wieki wieczny ja. Amen. Supokoj Pana, niechaj zawsiody będzie z Wami. I z duchem Twoim. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на землі гріхи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на землі гріхи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на землі гріхи світу, одари нас упокоєм. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословлений і покликаний я на вечерю Ягоною. Пане, я не варта, как ты вошел до меня, а я скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Номер 60. Славца наш Христос воскрес, аллилуйя, и ты радость нам принес, аллилуйя, Йому славе имя
241. Прославляйте Пана Бога, Сына Божий, свои славы и молитвы отдавайте Ему. Прославляйте Пана Бога, Сына Божий, свои славы и молитвы отдавайте Ему. Ведайте, что под нас добрый, и Он нас сотворил. Все мы Его дети, все мы Его глаза. Прославляйте Пана Бога, Сына Божий, свои славы и молитвы отдавайте Ему. Прославляйте Пана Бога, Сына Божий, свои славы и молитвы отдавайте Ему. Святящийся в храму вопросе, вставайте Богу милый, благословите Его меня, хвалите благословия. Прославляйте Пана Бога, Сына Божий, свои славы и молитвы отдавайте Ему. Прославляйте Пана Бога, Сына Божий, свои славы и молитвы отдавайте Ему. Пятилетний добрый Бог, и навеки Его ласка. Пятилетний добрый Бог, спевай Ему. Прославляйте Пана Бога, Сына Божий, свои славы и молитвы отдавайте Ему. Прославляйте Пана Бога, Сына Божий, свои славы и молитвы отдавайте Ему. Молимся. Пане наш Боже, глянь ласкавий народ Твой, який Ти обновив сакраментом вечного життя, і приведи його до хвалебного воскрешення праз Христа Пана нашого. Короткие объявы душпасторские. Наступная третья неделя месяца, это 21 красовика, так званая інвестиційні ахвяри, складені подчас ахвярування, предназначені цілком на будову, за які щиро дякую. Так само у наступную неделю подчас Святой Мши 12 године відбудеться установление министранта, адорация Пана Иисуса в Наисвятейшем Сакраменте от 14 до 19 кожний день. Дякую за ахвярование, складенное на будову усім, хто причинився до приготовления урочистости от пустого в нашей парафии, за спевую праву литургичную, прибирание каплицы, тим, хто дежурил. Помолимся за усіх тих, хто святкує свої дні народження, іменини, юбілеї, хто чекає народів дітей, за добродіїв, ахвяродавців нашої парафії, так само нових добродіїв будівництва санктуаря Божої милосердності, і кожного з нас под опеку Матері Божої Твоєї обороні віддаємося. Святая Богородица, у наших потребах не погрожай молениям нашим, и от усялякой злой пригоды выбавляй нас завсёды. Анна хвалебная и благословенная, о Пане наша, опекунка наша, сутешальница наша, и заступница наша, Сыном Своим нас поедай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Добре, что вы есть, что вы приходите.
все вы пригожие, всех вас обнимаю, як Ісус Христос говорить, заткнитесь до моих ран. Сапраўды, Ісус Христос хоче, как мы познали, что Он есть посеред нас. Так в этом таким анекдоте один пришел человек у цирк, как наняться, говорит, маю один номер пригожий такий. Возьми меня на работу. Який ти номер? Чим ти мене задивиш? В этом цирке все бачу. Есть такий номер классный, один я умею зробити. Який? Ну я с этих 15 метров бачу этой веревки, да. Я могу прыгнуть головой в бетон. Да? Ничего себе головой в бетон. Ну давай, покажи я. Залез этот человек, прыгнул головой в бетон, сел сидеть, подходит его директор, говорит, все хорошо, беру, хорошая речь. Говорит, нет, больше не буду, чему? Болеть. Вот ты, сестры, памятаете, что в нашем житті всегда есть присутний Бог, и Он все бачить, чи нам болить, чи нам не болить, хоче нам допомогти. Примите Божие благословение, нехай оно вас наполнит собранной радостью и с упокоем. Пан с вами. Нехай вас благословляє Бог всемогутний, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокої Христа. Дякуємо Пану Богу. Святий Архангеле Михайле, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, сударь спокуси і пастор Злого Духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана і інших злих духов, які нас губодушнують по світі. Амінь. Всі народи славять Бога, заспівала земля, земля. Сьогодні радость на Сийоні, Пан приходить з неба. Всі народи славять Бога, заспівала земля, земля. Сьогодні радость на Сийоні, Пан приходить з неба. Настанет день, настанет день, и убачим все Господа. Настанет день, и прозвучит ему хвала. Все народы славят Бога, заспевала земля, земля. Сегодня радость на Сионе, Пан приходит с неба. Все народы славят Бога, заспевала земля, земля. Сегодня радость на Сионе, Пан приходит с неба. Нехай буде похвалений Святейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа. Нехай будет похвален наисвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа. Нехай будет похвален наисвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа. Дала Ольга. Для вас, да. Не дала. Я не хотела давать. Я отвала. Следующее изменение по такому же принципу. Половину, а потом вместе. А, подождите, я.
Давайте,